Суть цього закону достатньо проста. Він передбачає можливість Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, тобто незалежного українського регулятора у сфері електронних ЗМІ, застосовувати такі заходи, як штрафи відносно телеканалів. Я хочу наголосити, що штрафи – це більш гнучка і більш м'яка система, аніж попередження, яке існує зараз. Тому що фактично сьогодні ми маємо ситуацію, за якою Нацрада може винести одне і друге попередження, і це означає автоматичний відбір ліцензії. У випадку застосування штрафів Нацрада може попередити фактично в такий спосіб телеканал, і це не буде призводити до відбору ліцензії і не буде сприяти тому, що телеканал може припинити своє мовлення. Взагалі система штрафів працює в країнах Європи достатньо давно і ефективно. Звісно, багато хто може зауважити про корупціоногенність цього заходу стосовно Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Водночас, зважаючи на ті небезпеки, які сьогодні є в інформпросторі, теж є питання, колеги, тому що дуже багато речей, які не тягнуть на попередження, фактичне умовне попередження, можуть тягнути на штраф і на вказівку телеканалу, що він проводить десь помилкову інформаційну політику. Ми вчора розглядали на комітеті ситуацію з телеканалом «Інтер», який в концерті до Дня Незалежності вирізав «Слава Україні» від Олександра Пономарьова. Просто вирізав. Народний фронт, дбаючи про інформаційну безпеку держави, підтримуватиме цей законопроект в першому читанні, оскільки цей законопроект дозволить не лише накладати штрафи на жорстких порушників нашої національної безпеки, а й контролювати діяльність провайдерів кабельних мереж, які часто ретранслюють російську пропаганду. І закликаю всіх в цьому залі бути патріотами не на словах і на трибунах, а на ділі, і натиснути кнопку «За». Будь ласка, підтримайте цей законопроект. Дякую.